Тривале пограбування, бійка, різанина і фонтан крові. Біля кафе в Миколаєві бандити вдарили ножем чоловіка. А у Києві бійцівський пес на смерть загриз бульдога і покусав двох його власників. У Харкові депутата звинувачують у розстрілі автомобіля своїх сусідів. А в польській лікарні прикутий до ліжка українець, який тяжко травмувався на польових роботах і боявся депортації, задушив себе медичними трубками. На Кіровоградщині батьки морили голодом 4-річного сина, а в шлунку пасажирки рейсу Домінікана-Італія знайшли майже кілограм кокаїну. Один з пакетиків розірвався, жінка тільки дивом не померла. Надзвичайні новини у прямому ефірі. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся побачити найголовніше. Різня в кафе. Злочинці хотіли пограбувати п'яного, натомість порізали чоловіка, який за нього заступився. Полювання на зухвалих кіднеперів у Дніпрі серед білого дня на очах у десятків свідків викрали чоловіка. Розбірки з депутатом. Невідомий розстріляв автомобіль харківської родини. Постраждалі називають винним народного обранця. 20 тонн бурштину. Митники в Запоріжжі просто приголомшені тим, що їм вдалося знайти. Комунальний скандал із сексуальним присмаком. Мешканка Львова звинувачує директора ЖЕКу у спробі зґвалтування. Кров фонтанує, на підлозі кривава калюжа, а попід столом чоловік без тями. Ще мить тому він мав стати жертвою злодіїв, але в результаті за крок до смерті опинився зовсім інший молодий хлопець. У Миколаєві моторошне кровопролиття. 27-річний парубок заступався за незнайомця перед зловмисниками, але сам отримав від них страшний удар ножем. Лезо пошкодило артерію і поранений стікав кров'ю. А що ж із бандитами? Спробуйте вгадати. Інцидент тут стався пізно ввечері. За столиком цілодобового кафе спав п'яний чоловік. Коли повз, проходила компанія молодиків. Вони вирішили поцупити у безпорадного п'яниці золотий ланцюжок. Біля звичайної цілодобової наливайки скрізь сліди крові. Тут сталася жорстока різанина. Чоловік намагався вступитися за п'яного, але сам отримав лезо ножа просто в артерію. 27-річний Віктор був серед тих, хто вирішив вступитися за п'яного. Слово за слово, один зі зловмисників витяг ніж і штрикнув чоловіка під пахву. Крові з рани було просто фонтаном. Вочевидь, лезо зачепило артерію. Коли приїхала швидка, Віктор уже майже знепритомнів. З величезною крововтратою його негайно доправили до реанімації. Там повреждение сосудистого нервного пучка, обильное кровотечение. Медики сразу же включились в работу, остановили кровь, ушили сосуды и нервные ткани. И сейчас пациент находится в реанимационном отделении. Состояние стабильно тяжелое, но мы надеемся на позитивную динамику. Уже восстановилась моторика пальцев рук. У поліції запевняють, що кинули на пошуки злочинців усі сили, але поки навіть не з'ясували їхні імена. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Зараз поліція встановлює усі обставини події, а також усіх учасників злочину, також розшукує зловмисників. Чоловік, якого намагалися обікрасти зловмисники, під час бійки навіть не прокинувся. Тож допомогти слідству нічим не може. Правоохоронці звертаються до всіх, хто володіє будь-якою корисною інформацією, телефонувати на спецлінію 102. Напали, побили, скрутили, запхнули в багажник та втекли. У Дніпрі серед білого дня на очах десятків перехожих невідомі зухвальці викрали чоловіка. Випадкові свідки миттю викликали копів. Ті розпочали переслідування. Результат стрімкої гонитви ви побачите просто зараз. Тихий двір у спальному районі Дніпра. Налякані мешканці та купа поліції. Троє закутів кайданки лежать обличчям у асфальт, а їхню жертву виймають просто з багажника старого ВАЗа. Він дуже побитий та шокований. Чому і як опинився в багажнику звільнений бранець, ані пари з вуст? Мужчина збит сильно, говорить, коліно перебито, лицо все розбито. Мовчить і трійця затриманих. Викрадачів підвела їхня зухвалість. Свою жертву вони скрутили та кинули в багажник просто серед білого дня на очах у десятків свідків. Ті й викликали копів. Побили невідомого громадянина,
надалі поклали його насильно до багажника автотранспортного засобу ВАЗ. Співробітниками патрульної поліції було проведено комплекс оперативно-розшукових заходів на встановлення автотранспортного засобу. Надалі його було затримано. Машина на штрафмайданчику отрійця викрадачів у райвідділку. Вже там зізналися, бранця викрали через квартирний конфлікт. Нині затримані в СІЗО, їм світить до 5 років тюрми. Автомобіль посеред тротуару та червоні плями на асфальті – це просто якась епідемія. Знову машина вилетіла на пішоходів. У середмісті Києва маленький смарт виїхав просто на людей і збив бабцю, що торгувала ягодами. Він буквально притиснув стареньку до металевого паркану. Це просто диво, що жінці вдалося вижити. Машина потрощила ящики, на яких вона розкладала свій товар, і почавила малину. Схоже, це пом'якшило удар для самої продавчині. Зі слів водія перепутала педаль, мав стормити. Водій на місці залишився ось в патрульному автомобілі, але показань давати не бажає, так як вона в шоковому стані. Жінка хворіла, сусіди давно її не бачили, але були певні. Поруч із нею син, який навіть з армії утік, аби доглядати неньку і стати її опікуном. Та чому ж чоловік не вберіг свою матір? На Київщині моторошна смерть. Навіщо жінка власноруч прив'язала до себе убивцю? І чи уникне він тепер покарання? Шокуюча правда, яка не залишить вас байдужими. Охайний будинок у центрі Фастова. Старенька жінка, якій він належить, майже не виходила з дому. За хворою пенсіонеркою доглядав її 47-річний син. Чоловік ніде не працював, бо весь час проводив із матір'ю. Він ж був постійно возле неї. Я просто впевнений, що там, мабуть, були якісь там стички, там, ну, я не знаю, там конфлікти. Ну, він смотрів за нею. Він був постійно рядом. Там плюс-мінус, там виходив в город, і все одно він був возле неї. Ввечері родичі посварилися. Нетверезий син, немова скаженів, і кілька разів вдарив немічну жінку в голову, що мати вже не дихає, зрозумів лише вранці. Він її пару разів ударив кулаком по голові, потім розвернувся і пішов з дому. Мама була жива, але коли він повернувся, мама вже була мертва. Це ночі взагалі відбувалося. Він сам пішов, здався. Приїхала міліція, мене вже поставили в ізвісність. Невже зовні спокійний і турботливий син на таке здатен? Але з'ясувалося, що чоловік вже мав проблеми із законом. У молодості він 1,5 роки провів у СІЗО, але дивним чином уникнув покарання. За іронією долі, 20 років тому саме матір врятувала свого сина від в'язниці. Тоді чоловікові загрожувала відповідальність за підпал чужого будинку. Але жінка знайшла спосіб зробити йому довідку про неосудність. Чоловіку видали довідку, що він має певні порушення розумового розвитку. Але, незважаючи на це, кілька років тому Георгія забрали служити в зону АТО. І з армії він начебто втік, щоб доглядати за хворою матір'ю. К нему там приходили те же самые сотрудники там, военной суд этой службы, там, ВПС или как она называется. Ну, в принципе, никто ничего его никуда не забирал. То есть он был на виду, он нигде никогда не прятался. Ну, может быть, он там и уклонялся, там, может быть, из-за того, что он просто опекуном был. Як чоловіка із особливим діагнозом призвали на військову службу, та ще й дозволили стати офіційним опікуном матері – загадка. Рік тому Георгій хотів влаштуватись на роботу і проходив психіатричний огляд. Медики написали, що пацієнт цілком здоровий і придатний до роботи. Усі ці суперечливі довідки тепер повинні ретельно вивчити слідчі, щоб і цього разу чоловік не уникнув покарання. Суд йому зараз обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. Цього чоловіка ми направимо на комплексну судово-медичну експертизу, де буде встановлено, підсудний він чи не підсудний, в якому стані він був, в якому стані він зараз перебуває. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років в'язниці.
А на Одещині усе навпаки. Через неповагу до старших загинув молодик. Конфлікт між 40-річним чоловіком і юнаком спалахнув буквально з нічого. Компанія молодиків перегородила вхід до магазину. Чоловік зробив зауваження, яке нікому не сподобалося. От агресивні парубки й вирішили провчити нав'язливого мораліста. Покликали його з'ясовувати стосунки на кулаках. Але вони аж ніяк не уявляли, що опонент завдасть смертельне поранення їхньому приятелю. Хлопець після отриманого удару ножем помер просто у машині швидкої, а його вбивця тепер наполягає, що захищався. Затримано підозрювано скоєння вбивства, яке мало місце на Миколаївській дорозі. Встановлено, що чоловік під час конфлікту ударив ножем у серце свого опонента. Зайшли за угол, на мене напали, почали наносити мені удари по голові. Якби він намагався на мене залізти, повалити мене, я намагався ним отмахнутися від ножа, і все. Я з-під нього просто вирвався. Потім ми швидко йшли за угол, щоб вони не догнали. Щастить – це коли поруч добрі сусіди, а коли за стінкою живе депутат, пощастило від того чи ні, то вже велике питання. Бо не завжди впливові обранці людяні до своїх виборців. Як не випорожнять наші кишені, так розстріляють. Сказати, що мешканцям Новобуду в Харкові не пощастило, не сказати нічого. Уявіть, люди поставили своє авто біля власного гаража, а воно там заважало впливовому можновладцю. Обранець, який працює в комісії із захисту прав людини, сварився із власними сусідами, а на ранок невідомі зрешетили старенький «Шевроле» кулями. Мешканці шоковані, бо не знають, чого чекати далі. Чи не прилетять наступні кулі саме в них? Уранці мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Малинівській у Харкові прокинулися від галасу. У дворі волала автомобільна сигналізація. Сработала сигналізація, я подумав, що це моя машина, тому що вона теж тут стоїть. Ну, нікого не бачив, нічого. Ти поки не вийшов гуляти з собакою, я не побачив, що скло розбите. Невідомі розстріляли «Шевроле» з пневматичної зброї, вибили заднє скло та залишили вм'ятини від куль на кузові. Зовсім поруч із гаражами, біля яких стояв автомобіль, розташована лабораторія «Харківводоканалу». Територія під пильним наглядом охоронців. Як може бути, що ті нічого не бачили? Я, от, у мене сторожка, хлоп-хлоп, я вийшов во двор. Пройшов, посмотрів, у мене нормально, сработала там сирена. Все, то не моя територія, я за то не відповідаю. Власниця пошкодженої машини підозрює, що невідомі стріляли за рогу, аби їх неможливо було помітити. Відеокамера чітко захоплює от до третього гаража, але ті, хто це робили, явно знали, що камера туди не дострілить, і, власне, от із-за кустів. Із-за кустів просто, а тут би могли діти бути, тут мог би бути хто угодно, 7:40, всі йдуть в садики, в школи, ну що це таке? Я просто в шокі. Ольга пригнічена, бо вважає, що пошкодили її автівку не випадкові хулігани, а її ж сусід. З ним останнім часом виникало багато конфліктів, були погрози. Чоловіку не подобалося, як родина Ольги паркує авто біля власного гаража. Його не удовлетворює те, що автомобіль мішає йому заїжджати. Как вот он ведет себя, расскажите? Ну, ведет немножко агрессивно и, как сказать, выражается некультурно. Да, один раз я видел поздно ночью ситуацию, в районе часа ночи. Он приехал, ему мешала машина. А тут уже освещение выключилось после часа, он приехал и поднял весь дом на уши. Стучав по трьом машинам. Ольга розповідає, спочатку сусід тільки лаявся, а потім почав обпльовувати лобове скло їхнього авто. Этот человек вот просто пришел и заплевал нам машину. Один раз мы с ним, мы были на балконе, вон у нас на пятом, это тоже он выходит, стучит нам по колесам, стучит по этому, плюет и орет. Як виявилося, сусід Ольги непростий. Цілий депутат Харківської обласної ради Олексій Гармаш. І він, увага, секретар комісії забезпечення прав людини та свободи слова. Звинувачення сусідки обранець відкидає. Каже, його взагалі вдома не було. Ви плівали на машину от цю? Ні, то що? І ви не ссорились з сусідами? Тому що сусіди кажуть, що були конфлікти. Надумували. Надумали. Я думаю, так. Да. Ну, а ваше відношення, тому що машину розкидали? Навіть не можу сказати. У поліції повідомляють, виїжджали на місце подій і вилучили кулі. Тепер з'ясовують, кому вони належать і оцінюють збитки. Ольга порахувала, аби більш-менш відремонтувати авто, їй необхідно витратити 10 тисяч гривень. В те, що злодіїв знайдуть і покарають, жінка не вірить.
доказать. Управы просто нет. Естественно, никто ничего не докажет. Естественно, мы сами себе это починим. Ну, просто, ну что дальше? Мы должны бояться. Мы не должны ставить свою машину напротив своего гаража. Мы должны бояться выходить с детьми. Мы должны бояться, что он придет, там, я не знаю, нас дома расстреляет или что. Ну, что это за депутаты такие? Ну, вот как так можно жить? Страшна трагедія в італійському місті Генуї. Там посеред білого дня в годину пік обвалився автомобільний міст. У прірву з 50-метрової висоти полетіли одразу кілька десятків машин. Загинуло щонайменше три десятка людей, серед них діти. Лише подивіться на ці шокуючі кадри. Очевидці діляться в соцмережах моторошними відео, як рятувальники витягають з-під руїн постраждалих. Спочатку була інформація про 20 жертв. Уже відомо, що загиблих 30, але припускають, їх може бути ще більше, бо пошуки тривають. Обвалилася центральна ділянка мосту Моранді, по якому проходила платна автомагістраль. Більшість конструкції впала в річку та на залізничні колії. За попередньою версією, причиною катастрофи могло стати ослаблення опор. А в українській столиці спалахнула лікарня на Подолі. Зайнялося о другій ночі на четвертому поверсі в одній із навчальних аудиторій. Дивом, чергові працівники медичного закладу встигли прокинутися та викликати пожежників. Евакуйовувати нікого не довелося. Полум'я гасили майже годину, аж півсотні рятувальників. Що саме стало причиною пожежі, з'ясовують правоохоронці. Залишайтеся у безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Потужний вибух у багатоповерхівці. У Києві рвонуло в квартирі, яка дісталася новим господарям у спадок. 20 тонн бурштину. Митники в Запоріжжі просто приголомшені тим, що їм вдалося знайти. Комунальний скандал із сексуальним присмаком. Мешканка Львова звинувачує директора ЖЕКу у спробі зґвалтування. А таке буває лише у фільмах жахів. Уявляєте себе у маршрутці без гальм? Страшно й подумати, а люди, які їхали з Радомишля до Житомира, пережили це страхіття наяву. Рейсовий автобус із пасажирами потрапив в аварію буквально за кілька метрів від автовокзалу. Усе сталося, коли маршрутка спускалася з мосту. Відеореєстратор одного з автомобілів зафіксував, як бус спочатку маневрує поміж транспортних засобів, а потім перетинає зустрічну смугу, вдаряє легковик і чіпляє ще один. У результаті машину винесло на велику клумбу. Зупинити шалену маршрутку змогла лише опора рекламного щита. На щастя, усі, хто був у салоні, вижили. Кілька пасажирів отримали травми, а водій розповів, уранці з гаража машина виїжджала справною. Та в якийсь момент педаль гальмування просто поламалася і впала на підлогу. Загружений людьми, почав різко тормозити, його почало кидати і сюди вийшов. Я якраз переходив і бачив, як люди з маршрутки виходили. Чув писк, тормозов і удар, і люди вийшли з маршрутки всі. Як не мені, то взагалі нікому. У Києві вибухом буквально вщент рознесло однокімнатну квартиру у багатоповерхівці. Чоловік, якому це житло відійшло у спадок від померлої матері, підозрює, підрив був навмисний і ретельно спланований. Але хто ж за столичні квадратні метри поставив під загрозу життя десятків людей? Чому так не хотів віддавати квартиру законному власникові? Наші журналісти знайшли розгадку. Посеред білого дня цей будинок струсонув жахливий вибух. Віконні рами, уламки скла, меблі та посуд – усе це повикидало ударною хвилею з квартири на третьому поверсі. Рвонуло так, що впала стіна загального коридору. Металеві двері квартири злетіли з петель, а всередині помешкання спалахнула пожежа. Грохот сильний. Я вискочила в балкон, та стекла вилетіли. І дим пішов одразу чому-то. І к нам дим почав заходити. Я відкрила, посмотрела, що там твориться. Там все, стінка вивалена, двері висить ось так. Я бігом давай і визивати
101. Пожежу рятувальники приборкали швидко, але квартира перетворилася на суцільне місиво із обгорілого мотлуху та уламків. Усі ці завали тепер розбирає Юрій. Тут говорять, що здесь. Тут був шкаф, вроде як епіцентр. Тут що було? Газ, ні газ, ні ніхто, ні газовщики говорять, що з газом вроде все нормально. Це помешкання Юрій успадкував від матері. Після смерті жінки тут жив її колишній чоловік. Пенсіонер категорично не захотів виселятися. Тому Юрій припускає, що саме він влаштував вибух. А які в нього мотиви були? Ну як, не знаю, щоб мені не досталась квартира. А ви з ним говорили про те, що будете заселятися в цю квартиру? Конечно, он в курсі, он знав все це діло. Говорив, що он теж піде в суд і так далі. Ну, видимо, вирішив зробити так. До такої ж версії схильні й сусіди. Кажуть, поряд із Миколою Григоровичем завжди жили, як на пороховій діжці. Чоловік постійно всім погрожував. Взагалі, суки, сволочі, ви повинні здохнути, здохніте. Вся причина в тому, що вона написала завіщання давно вже на сина. Син у нього, його рідний син. Він його не пускав. От це вона умерла, він її не пускав в квартиру. Грозився, що я сожгу дом, якщо я тебе не пущу все одно. Був вибух спланованим чи стався випадково, експерти сказати поки не готові. Ймовірно, рвонув газ. За попередніми даними, вибух стався газоповітряної суміші. Проте, що саме і при яких обставинах, це вже становить слідство. Рятувальники врятували чоловіка, який знаходився у квартирі і лежав на підлозі. Оскільки вхідні двері були заблоковані мотлухом, тож рятувальникам довелося рятувати чоловіка через вікно. 67-річний пенсіонер, який на момент вибуху знаходився у квартирі, отримав незначні опіки. Його забрали в лікарню. А всю багатоповерхівку відключили від світла та газу. Коли відновлять постачання і чи можна взагалі проживати у будинку після такої руйнації, визначать експерти. Ніхто не міг навіть уявити, чим закінчиться нічний потоп у львівській квартирі. Жінка мала необережність поскаржитися до ЖЕКу в неприємний день. І лайкою та образами все не закінчилося. Розбиратися з комунальниками пішла онука постраждалої. І тепер, тільки послухайте, вона звинувачує директора контори у спробі зґвалтування. Не чекали такого повороту. Раптовий потоп уночі. Квартиру заливає вода, а в ЖЕКу замість допомоги чекає просто небачене. Я так сильно розсірялась, зі мною ніколи ніхто так не обращався. Мститися за бабусю вирушає онука. Втім, того, що відбувається далі, не міг передбачити ніхто. Невже директор комунального підприємства здатен на таке? Ще й у власному кабінеті. Він мене тримав за руки. Він був так зверху, я почала кричати, що мене гвалтують. Скандал на весь Львів. Директора ЖЕКу мешканка звинувачує у спробі зґвалтування. Кидає телефона, кричить: «Он мене насилує, он у мене украв телефон». Ким насправді може виявитися зразковий комунальник? Чи віддасть його голову міська влада? Сьогодні якісь заходи звати до нього, я не маю права і не буду. Два кримінальні провадження. Хто на кого насправді напав? Комунальний скандал із сексуальним присмаком. Скандал на всю країну за лічені хвилини. Реклама і повертаємося. А таке навіть у голові не вкладається. У Львові оселю літньої жінки затопило водою. Вона звернулася по допомогу до комунальників, а їй у відповідь навіть не допомогли. Неприємний день, думаєте, звична історія, слухайте далі. Розбиратися з комунальниками пішла вже онука, а тепер вона звинувачує директора ЖЕКу у зґвалтуванні і вже зняла побої. Що насправді сталося поміж ними в кабінеті? Що скаже сам зразковий керівник? Надзвичайний комунальний скандал. Серед ночі сім'ю Хохлових розбудив шум води. Ванну кімнату заливало з розірваної труби. Чоловіків удома не було, а жінки самотужки перекрити кран не змогли. Я лежу вже вночі, лягла спати, чую, мені лиється. І я вийшла, бачу потоп. У досвіда 80-річна Тамара Михайлівна чимдуж кинулася із залитої квартири до ЖЕКу. Але замість допомоги почула добірну лайку від керівника контори. Виявляється, старенька насмілилась прийти у неприйом. День.
Пришла, и там был начальник. Я подошла и говорю, у нас прорвало трубы. А он так машет на меня рукой, каже, иди звідси, сегодня выходной день, никого немає. Чуть ли не матом, а может и матом. Вы знаете, я так сильно растерялась, со мной никогда никто так не обращался. Повернулася жінка в затоплену квартиру ні з чим, та на емоціях розповіла онуці Валі про комунальника Грубіяна. Те, що було далі, просто в голові не вкладається. Коли до ЖЕКу пішла дівчина, комунальник накинувся на неї з кулаками. Ба більше, Валентина переконує, він хотів її зґвалтувати. Він повертається, він роздратований, він мене схватив тоді, повалив на землю і виходить, зажав так рукою зверху, ну, мене тримав за руки. Він був так зверху, я почала кричати, що мене гвалтують. Версія ж самого комунальника абсолютно протилежна. Мовляв, Валентина першою накинулася без попередження та спеціально інсценувала скандал. Пані кинула на мене, почала рвати майку, питалася поцарапати обличчя. Я дійсно для того, щоб обезпечити себе, взяв за руки. Каже, я тобі зараз строю. Кидає телефона, кричить. Он мене насилує, он у мене украв телефон і побігла донизу. Директор ЖЕКу і мешканка вже написали заяви до поліції про напад. Обоє вже встигли зняти побої. Я ж впала, в мене телефон лежав, в мене зламалися окуляри, він мені розірвав браслет. Так от, як він мене зверху так от тримав, так пальці і лишилися. Ось це також, бо коли я впала. Міська влада наразі не приймає жодних рішень щодо керівника ЖЕКу, бо на зразкового Валерія Таракулу ніколи не надходило жодної скарги. Поліція до нашої не зверталася за ніяким роз'ясненням, за ніяким попередженням, чи відсторонення, чи інші які там вживати заходи. Чисто сьогодні якісь заходи вживати до нього, я не маю права і не буду. Поліція відкрила одразу два кримінальні провадження та намагається розставити всі крапки над «і» в комунальному скандалі. За двома цими фактами були відкриті кримінальні провадження. За статтею 125 Кримінального кодексу України це умисне легке тілесне ушкодження, призначено експертизи. А ці душогуби не знайшли свою ціль, тож на смерть забили випадкову жертву, яка потрапила під гарячу руку. Жорстока розправа на Прикарпатті. Двоє несамовитих агресорів увірвалися до чужого будинку і не залишили господареві жодного шансу. 47-річний чоловік помер на руках медиків. А що ж убивці? Лише послухайте, хто вони такі. Все сталося ось у цьому будинку. Ввечері до квартири Світлани та Любомира увірвалися двоє чоловіків. Вони шукали свого товариша. А коли не знайшли, зірвали усю свою лють на господареві. Били бідолашного, доки той не впав на підлогу. Напередодні в 23:00 невідомі особи у кількості двох чоловік зайшли в будинок його співжительки. В подальшому нанесли йому тілесні ушкодження, залишивши його на місці події, і скрилися в невідомому напрямку. Співмешканка нічого не могла вдіяти. Лише коли нападники пішли, вона побігла до сусідів по допомогу. Я відкрила, кажу, що Свєта? Вона каже, тетя Галя, маєте телефон? Я кажу, маю. Викличте, будь ласка, швидку, бо Любка якісь два хлопи так оббили, що він не дихрапе. Медики встигли довести 47-річного постраждалого до лікарні, але просто в приймальному відділенні він помер. Хто забив бідолашного до смерті, поліцейські встановили за кілька днів. Обоє затриманих вже мали проблеми з законом, а один із чоловіків навіть перебував у розшуку. Один житель Богородчанського району, який раніше був судимий за вчинення групового хуліганства, а іншим виявився житель Косівського району, який вже притягувався до відповідальності, кримінальної відповідальності за статтею 185 частина 3 крадіжка майна з проникнення. Затримані вже в СІЗО. За те, що не стримали свій гарячий норов, чоловікам світить до 10 років позбавлення волі. Бомба-гігант. На Дніпропетровщині місцевий фермер знайшов величезну авіаційну бомбу просто посеред свого поля. Вага 500 кілограмів, у довжину 1,5 метра. Снаряд часів Другої світової війни лежав майже на поверхні. Його помітили під час обробки поля. Небезпечну знахідку надзвичайники витягли, вивезли на спеціальний полігон та підірвали.
Вогонь, вибухи і чорна кіптява у Швеції – одну з найуспішніших країн Європи лихоманить від масових підпалів автомобілів. Інтернет поповнюється моторошними кадрами пожеж із різних куточків країни. Лише за попередніми підрахунками вогнем знищені до сотні машин. Найбільше транспорту – аж 80 штук – знищили у Гетеборзі. За словами свідків, люди в масках йшли від авто до авто, методично розбивали шибки, заливали в салон паливо і кидали сірник. Умить цілі автостоянки біля торгівельних центрів і будинків перетворювалися на пекло. У поліції підозрюють, масове знищення чужого майна панувалося заздалегідь, а дії зловмисників координували через соцмережі. Мотиви таких варварських вчинків поки невідомі. Правоохоронці намагаються вирахувати терористів-паліїв. Усе, що треба знати, аби вберегтися. Далі не перемикайте. Попереду надзвичайне та приголомшливе. 160 км за годину. У Дніпрі джип на шаленій швидкості відлетіло колесо, і він злетів з мосту. 20 тонн бурштину. Митники в Запоріжжі просто приголомшені тим, що їм вдалося знайти. Справжній шок. Мешканці потерпають, бо в Яремчанському суді вже рік немає суддів. Карколомна аварія під Вінницею. На трасі Житомир-Могилів-Подільський лоб у лоб зіштовхнулися два легковики «Кія» та «Пежо». Усе сталося вранці біля села Корделівки на щойно відремонтованому відрізку дороги. На щастя, загиблих немає, але є травмовані. Серед них двоє дітей – 9-річна дівчинка та піврічне немовля. Вони та ще одна пасажирка їхали у «Пежо», за кермом якого перебувала молода жінка. Усіх забрала швидка, також госпіталізували 65-річного киянина водія «Кія». За попередньою версію, саме його автомобіль вискочив на зустрічну смугу. Пасажир цього транспортного засобу не постраждав. 4-5 година ранку – це та година, в яку всі засинають автоматично. Це їхав сюди, він водій в возрасті, може щось не добачив, бо сонце сліпило. А цей теж його не побачив. І цих 20 сантиметрів встречний, цей не від'їхав, а цей не додивився. І все. Таке правопорушення карається до 3 років обмеження волі. Зараз слідчі та експерти вивчають причини та обставини вчинення аварії. Звертаємося до водіїв, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, не вдавайтесь до ризикованих маневрів на дорозі. Мчав переправою на шаленій швидкості, аж раптом на повному ходу відлетіло колесо. Авто таранить відбійник і буквально злітає з мосту. Моторошна аварія просто з неймовірним фіналом у Дніпрі. Це треба бачити. Дніпро, затор на Кайдацькому мосту, купа поліції, спецтехніка, рятівники та протаранений відбійник. Буквально кілька хвилин тому звідси просто в кювет злетів позашляховик. Ймовірно, що водій не справився з керуванням та, збивши огорожу, злетів в кювет. Не впорався з кермом, адже летів під 160 км за годину, так кажуть свідки. І на цій шаленій швидкості, лиш уявіть, у джипа зненацька відпадає колесо. Він зносить відбійник і буквально злітає в річку. Лише дивом не чіпляє сусідні машини, перевертається кілька разів і зупиняється на схилі в кущах. Неймовірно, але водій, який випав із салону під час карколомних віражів, залишається живим. Побачили водія, который лежал под кустами. Спустились к нему вниз. У водителя отсутствовали два передних пальца на ноге. Прекратили кровотечение. Через 5 минут приехала скорая помощь. Вместе с скорой помощью мы вытащили данного водителя. Якобы со слов водителя у него отпало переднее или заднее колесо. И после этого машина резко повернула вправо. Водія госпіталізували. Йому неабияк пощастило, адже машина на газу й могла вибухнути щомиті. Витягувати авто з кювета довелося аж двома пожежними машинами. Чи був водій тверезий? Чому так мчав через міст і що насправді стало причиною моторошної аварії? Нині з'ясовують слідчі. У запорізьких митників небувалий улов. Вони очам своїм не повірили. Виявили 20-тонну фуру вщерть, забиту мішками з коштовним бурштином. Зловмисники заховали каміння у паливні пакети. І саме так планували надурити митників. Де ж тепер тонни багатства? І хто це? Такий хитрун. Наша Олена Каптюх покаже, як усе було.
Склад запорізької митниці вщент забитий мішками. Їх один за одним розрізають та витягають справжній скарб. Чистий, маленька крихта. Тонни бурштину конфісковано більше 700 мішків і чи не в кожному дорогоцінне каміння. Все це знайшли в одній з фур, яка прямувала із Запоріжжя до Великобританії. До запорізької митниці в електронному вигляді надійшла декларація. Начебто одне із запорізьких підприємств планує відвести англійцям близько 20 тонн паливних палетів. Маршрут розпланували довгий. Через Литву Клайпеда до Великобританії Глазго. Було б підозріло, бо дорога виходила аж надто затратною. Для перевірки розрізали перший мішок і отетеріли. Замість дерев'яних палетів – тони коштовного бурштину. Це бурштин, гранули, середні гранули бурштину, мішок, повністю бурштин, вага мішка 30 кілограм. Наскільки потягне такий вилов, тут ще не підрахували. Але вже зараз зрозуміло – це мільйони гривень. Ринкова вартість даного каміння складає кілограм 1000-1200 доларів США. Фура, в якій і був бурштин, тепер на штрафмайданчику. Водія немає. Він зачинив свою вантажівку і зник. Він ушов куди, не знаю. Наступні кілька днів у запорізьких митників буде багато роботи. Вони мають перевірити кожен мішок, відсортувати весь бурштин та зважити його. Тільки тоді стане зрозумілим штраф, який чекає на зловмисників. Це буде 100% від вартості каміння, яке теж заберуть. Хто ж насмілився таке провернути? На митниці поки не розголошують. Виявляють увесь злочинний ланцюг – від виконавців до замовників. Хто б подумав, у Києві правоохоронці випадково натрапили на два десятки нелегалів. І не простих, а відвідувачів чемпіонату світу з футболу в Росії. Де той чемпіонат, а де ми, спитаєте ви? Він давно скінчився, а такі от сюрпризи залишилися. Одразу 24 порушників. Усі громадяни Республіки Бангладеш. Знайшли їх на славнозвісному Троєщинському ринку, найбільшому в столиці. На матчі до сусідньої держави чоловіки прибули легально, а от звідти вже перейшли в Україну. Як кажуть, лісами. Взагалі-то вони мріяли про красиве життя у Європі, але зависли тут. Мріяти про це далі разом із більшістю українців. Перед відправленням на батьківщину правоохоронці з'ясовуватимуть, хто допоміг бангладешцям перетнути наш кордон. На даний час встановлюються всі обставини, за яких іноземці перетнули державний кордон України. Вище зазначених осіб доставлено до Державної міграційної служби у місті Києві. Яку тільки зброю не обирають люди, особливо, коли вигадати нічого, а до тюрми не хочеться. От і в Києві нетверезий затриманий, демонстративно кашляючи, погрожував патрульним, що інфікує їх туберкульозом. Чоловіка та його друзів затримали за те, що влаштували бійку з хлопцем, який проводжав нічною вулицею двох подруг. Парубка спочатку вдарили в обличчя, а потім почали погрожувати ножем. Коли нетверезу компанію затримали на сусідній вулиці, чоловіки влаштували сварку з поліцією. Один із затриманих сказав, що у нього сухоти. Мовляв, усі, на кого він чхне, захворіють і помруть. Тож на нього довелося одягти маску. Увидиш, твоя мама з туберкульозом умрет, які є. Уявляєте собі Феміду без слух? На Прикарпатті судовий колапс. В Яремчанському суді більше немає кому вершити правосуддя. У буквальному сенсі суддів просто не залишилось. Куди вони зникли? І хто тепер розглядатиме тисячі справ людей, яких щодня все більше і більше? Світлана Маланюк повернулася із порожньої зали, де мало б вирувати правосуддя, натомість лише шурхотять купи заяв, позовів і скарг. Ось уже кілька днів у Яремчанському суді тиша. Нині тут немає кому вершити правосуддя. Зали засідань зачинені, а усі три вакансії на посади служителів Феміди вільні. Донедавна тут був один єдиний суддя, але і він пішов.
Ось це наш зал судового засідання. На жаль, вже третій день в ньому справи не розглядаються в зв'язку з тим, що закінчились повноваження судді. На даний час суддів в нашому суді немає. Ні одного судді немає, так? Ні, жодного судді. Проблеми з кадрами в Яремчі – не дивина. Два роки тому тут уже був повний колапс, коли усі судді пішли на пенсію. Установа фактично не працювала майже рік. За цей час накопичилося більше тисячі справ. Суд щодня штурмували обурені позивачі. Приходили з претензіями, чому не розглядається справа, чому немає так довго судді. Наприклад, якщо людина звернулася з заявою про стягнення аліментів, справа не розглядається, людина не має коштів на утримання дітей, звичайно, потерпає від цього. Перший і єдиний суддя з'явився лише за рік. Сюди його відкомандирували з Луганщини. Працювати довелося просто таки в скаженому темпі. Розглядати, уявіть, по півсотні справ на день. Але на початку серпня повноваження і цього судді-термінатора добігли кінця. Він протягом річного терміну свого відрядження розглянув понад 1500 справ різних категорій. Залишилось 370 справ. Ну, ця цифра кожного дня змінюється, тому що надходять нові справи. Це для одного судді, звичайно, що рекорд. Таку кількість, навіть ще меншу кількість, в нашому суді розглядало троє суддів протягом року. Керівниця апарату Галина в суді нині за головну. Є ще кілька працівниць. Служительки, щоправда, не Феміди, а канцелярії. Тут повним ходом приймають і реєструють заяви, позови та скарги. Розглядати їх уже будуть нові судді. Утім, скільки часу доведеться на них чекати, ще рік, а може й більше, працівники не знають. Оце наш сейф, в який зберігаються справи. Їх залишилось немало, біля 400 штук, і вони очікують розгляду. Ми очікуємо призначення судді чи відрядження судді. Кримінальні провадження звідси надсилають в обласний апеляційний суд. Там їх розподіляють по інших районних установах. А от адміністративні та цивільні справи просто припадають пилом у Яремчі. Це значить, що за дрібні порушення у місті не карають. Якщо сплине 3 місяці з дня вчинення адміністративного правопорушення, то особу вже немає підстав притягати до адміністративної відповідальності. Справа підлягає закриттю у зв'язку з закінченням строків давності. Із понад сотні суддівських посад на Прикарпатті половина з них нині вакантна. Окрім Яремчі, під загрозою правосуддя в Тлумацькому, Верховинському та Косівському районах. 9 суддів бракує в обласному апеляційному суді. В чому ж причина такої кадрової кризи? Виник з того часу, коли були прийняті зміни до закону, зміни прийняті в червні 2016 року до Конституції і наближалася судова реформа, оцінювання наближалося, і частина суддів, які мали право на відставку, подали, скористалися цим правом і звільнилися. Ну, і частина суддів, які зараз не можуть працювати, тому що вони не мають повноважень. Та в суді сподіваються, ситуація зміниться вже після нового року. В січні фінішує профільна реформа, і місцеві установи об'єднають в окружні. А отже, судді, принаймні теоретично, зможуть заміняти одне одного. Та як це відбуватиметься на практиці, не ризикує прогнозувати ніхто. Нема судів, то людям доводиться брати правосуддя у свої руки, так би мовити, не відходячи від каси. Відпочинок на пляжі завершився крадіжкою та мордобоєм у Запоріжжі. Відпочивальники спіймали на гарячому крадія, а потім через нього побилися. Усю цю драму зняли випадкові свідки. Спершу невідомий у чорних плавках намагається втекти. Це начебто і є крадій, який поцупив у відпочивальника мобільний телефон та гаманець. За ним женуться жінки і кличуть на допомогу. Врешті злодій уже на землі. Поки всі чекають на поліцію, затриманого починають лупцювати. Свідки спробували припинити помсту, але й самі потрапили під гарячу руку. Мужчина, визвали міліцію! Що ви робите? Мужчина, визвали міліцію!
теж саме вирішив відновити справедливість наступний герой у спосіб, від якого волосся дибки. Це ж треба мати таку фантазію. Після сварки з дружиною чоловік сів за штурвал літака і протаранив ним власний будинок. Шокуючі кадри облетіли весь світ. Подружжя так серйозно посварилося, що чоловіка навіть забрала поліція, але згодом його відпустили. 47-річний американець Двейд Ют настільки образився, що поїхав на Литовище, взяв свій робочий літак і на ньому вчинив фатальний таран. У будинку тієї миті були дружина з малою дитиною. Виникла велика пожежа. Лиш уявіть шок сусідів. У будинку саме було двоє осіб, коли залетів літак. Це диво, що вони змогли вибратися з дому неушкодженими. Природно, що люди дуже шоковані тим, що сталося. Вибухова хвиля була потужна. Від літака практично нічого не лишилося. Така от іронія долі. Помстився, називається, дружині. Пошкодив власний новий будинок, який купив у престижному районі за 400 тисяч доларів. Спалив літак своєму роботодавцеві і загинув сам. Раніше цього месника притягали за сімейне насильство. Якби не пожаліли та покрали суворо, цього лиха могло не статися. Дорогі жінки, уважно обирайте собі супутників життя. Хай біда обходить нас стороною. На все добре. І до зустрічі!